початкова школа села Чорний Ліс. Тут навчаються 11 дітей, розповідає вчителька Марія Михальська. Жінка каже, під час уроків їм потрібний інтернет. Пропадає мережа, дуже висне. І нараз якийсь показати, чи відео, кусочок когось ролику неможливо, бо заїдає. Ну і бажано у нас 5 хвилин, такі коротенькі відео. І затягається на 10 і більше, тому що загально дійде. У сільському клубі інтернет потрібний під час підготовки до свят, каже завідувачка Оксана Палій. Мені треба сценарій, мені треба якийсь подивитися, скачати якусь пісню, якийсь, ну щось мені треба. Ну і так, спілкування. Жителька цього села Ольга Боярська каже, її син студент. Йому потрібно іноді навчатися онлайн. Село віддалене, у нас тут, як ви бачите, кругом ліс, дерева. Зараз, так як у нас багато дітей вчиться, були на дистанційному, то дуже велика проблема. Дитина пише контрольну, все відіслати не може. Пенсіонер Василь Батюх розповідає, йому інтернет не потрібний. Але каже, хотів би, щоб діти і внуки могли користуватися. Я не знаю, будуть внуки. Невістка, син, їм треба. Староста села Чорний Ліс Галина Дідик каже, дізналась, що швидкість на інтернет можна провести за рахунок інтернет-субвенції. Для цього попросила керівництво Залозецької громади, до якої входить село, подати заявку на отримання субвенції. Директор обласного інформаційно-аналітичного центру Олександр Терещенко каже, загалом на Тернопільщині подали 50 заявок на проведення швидкісного інтернету на загальну суму понад 3 мільйони гривень. Щоб провести його в Чорному Лісі, потрібно понад 50 тисяч гривень. Це 4 кілометри оптоволокна, каже чоловік. Оптоволоконні технології дозволяють швидкістю 100 і більше мегабіт. Наприклад, якщо ми підключаємо навчальний заклад, тут буде, допустимо, декілька користувачів. У нас 3-4 мегабіта AirMax, допустимо, звичайного Wi-Fi, там ще недостатньо. І тому вимогою є підключення соціальних об'єктів швидкістю не менше 100 мегабіт. І одною з умов договору для провайдера, це ще раз хочу наголосити, перший місяць підключення буде здійснюватися на швидкості 500 мегабіт. Не кожен собі в місті може дозволити таку швидкість, а в школі перший місяць буде 500 мегабіт. Це буде перевірятися, в першу чергу, якість роботи провайдера, щоб він дійсно міг підключити таку швидкість. І потім до кінця 2022 року провайдери безкоштовно мають предоставлятися інтернет для даного соціального об'єкта. За словами Олександра Терещенка, після подачі заявок до Міністерства цифрової трансформації субвенцію мають розподілити між громадами, а їх голови провести тендери серед провайдерів. Так інтернет в селах має бути до листопада цього року. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.